Цьогорічновий рік без салютів і гучних гулянь. Проте на своїй вільній землі. 2022 чи не щодня випробовував нас на міцність і стресостійкість. Ми навчилися жити під обстрілами, сиренами та за графіками енерговідключень. Цей рік був найкоротшим. Ми всі і досі живемо у 24 лютому. Тож у наступному році чекаємо лише одного – перемоги та миру. Святкуємо наперекір ворогам, збираємо новорічні привітання від наших народних експертів. Єдине, що можна побажати, це перемоги нам усім, мирного неба, хай наші воїни повернуться додому живими і здоровими, хай ощасливлять свої родини, хай будуть щасливі усі діти. Новим роком! Новим роком! Як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. І давайте так, щоб 2023 рік ми святкували нашу перемогу, святкували щиро, від цієї душі, радісно, де б ми не були. Вітаю всіх українців з 2023 роком. Бажаю всім щастя, здоров'я, щоб не було цієї війни і щоб усі повернулися до своїх домівок. Я бажаю всім українцям, які зіткнулися з такою ситуацією, з війною, щастя вам, здоров'я вашим дітям. І всім людям, які ще зіткнулися із війною. Звичайно, це мир, повернення додому, до своєї хати. Це головне бажання. Я вірю, що здійснить, тому що кролик, він такий милий, добрий. І я вважаю, що саме так повинен бути Новий рік добрим для нас. Тому все буде добре, все буде Україна. Я бажаю, щоб ми всі продовжили триматися, не скиглити. Не жалітись, цим ви нікого не здивуєте. А ось якщо ви в цій ситуації будете триматись і робити це гідно, допомагаючи усім іншим, тоді ми переможемо якомога швидше. Усіх з Новим роком! Дуже хочеться, щоб в наступному році не було таких спецефектів зі світлом. І також хочеться побажати всім натхнення, сили, щоб ми перемогли. Ми найгарніша нація у світі. Дорогі українці, щиро вітаю з прийдешніми новорічними та різдвяними святами. Нехай 2023 рік буде успішним, радісним, позитивним і з такою очікуваною для всіх нас перемогою. Миру вам, достатку, благополуччя, здоров'я, здійснення мрій, кохання і, звісно, всього найкращого.